От ми дивуємося, жителі Бороптелепа, всі райони, Закарпатське, Розвігово, всі села асфальтуються, а наш район взагалі нічого не робиться. Я думаю, що свій район неправильно голосував в свій час. Зато у нас же так, кого голосує правильно, тому і асфальт кладуть. Куди не глянь, всюди багнюка. Так можна сказати про ряд вулиць у Мукачівському мікрорайоні Бороктелеп. Тут нема дороги, тут бездоріжжя, суцільні ями. Період злив вщен заповнені водою. І не тільки ями, а й затоплені підвали і дворогосподарства. Це, видите, не стеків. Там один сусід виклав каміння, так що не можна, щоб вода злялася в ярки. І образуються ями, вибоїни, все глубже, глубже і глубже. Коли великі зливи, вода піднімається і заливається от туди аж, ця вулиця, до фундаменту до нас. Скажіть, будь ласка, як давно взагалі вона в такому стані? Всю життя. Дорога? Ні, не чули. Суцільне болото. Так кажуть жителі вулиць Грибоєдова, Гвардійська та Магарити Василя. Щоправда, більшість на камеру говорити не погодились. Мовляв, уже коментували, вже зверталися до відповідних інстанцій. А результату – нуль. З поводу цих луж, цих ям, я двічі обращався до начальника муніципіальної поліції міста Мукачево. Він сказав, що відправить сюди людей, наведуть тут порядок, заставить ці каміння зняти, зробити стеки, і тут буде добре. Я не бачив ні одного представника тут з мерії, щоб нашу вулицю хоч проконтролювати, перевірити і запитати, які в нас проблеми. Ніколи, ніколи нікого тут нема. Ми своїми силами. Я тут ці ями вже смолив, засипав за свій рахунок неоднократно. Ну, то ж, вічно не може продовжатися. Окрім бездоріжжя, тут ще й водопроводу немає. Зокрема, на вулиці Грибоєдова каналізації немає вже понад 20 років. А от на Гвардійській вже близько 3 воду проводять. Та ще досі не провели. Каналізацію нам строять вже 2-й рік. Оту вулицю Гвардійську копають, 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 неізвісно хто. Неізвісно, за які кошти. Один трактор тільки, і все. І люди постійно міняються. То один, то другий, то третій. Потім, вроді, вони нам сказки розказали, що почнуть Грибоєдова робити каналізацію. Там роблять насосну станцію вже 2-й рік. Потім вони хочуть то все соєднити. А я собі думаю, що воно ніколи не буде. Сьогодні маємо честь показати стан доріг нашого міста, які завжди потребують не тільки капітальних, а й поточних ремонтів. Матінка природа дала нам можливість показати ту роботу, яку проведено за певний період нашими владними структурами, які сьогодні керують містом Мукачево. Пан Іван підкреслює, влада міста заявляла, що ще до 2016 року всі дороги будуть відремонтовані, та обіцянки залишилися лише словами. При цьому щорічно на відновлення автошляхів виділяються немалі кошти. Майже кожен рік на протязі всієї каденції цієї влади на дороги поточні і капітальні ремонти виділялися не менше 30 мільйонів. Кожен рік. Люди, які сьогодні зустрічаються в цьому районі, у цих вулицях, неоднократно говорили, що звертаються не один, не два, не три рази до нашої влади щодо проведення ремонтів. На жаль, влада не прислуховується, хоча вона повинна розуміти, що дякуючи цим людям, в тому числі, вони є при владі, вони повинні служити тільки для людей, не служити для свого власної кишені. Жителі цих вулиць кажуть, за роки вже зневірились, залишилось лише розчарування. І не тільки у владі, а й в себе самих. Адже дали політикам пошити себе в дурні.